Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. 100 років тому, 22 січня 1919 року, в Києві урочисто проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Питання боротьби за соборну українську державу актуальне і сьогодні. Про історію і сучасність української соборності, боротьби за незалежність і єдину державу говоримо із нашою сьогоднішньою гостею. Оксана Господаренко, кандидат історичних наук, доцент, декан історичного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Вітаю. Як завжди працює наш студійний телефон, якщо є запитання, побажання, будь ласка, 76 92 33, у нас залишається трошки менше 25 хвилин. Ну, перше таке, можливо, глобальне запитання, Оксано. Які основні висновки ми мали б зробити з тих подій 100 років тому і одразу по тому, коли, на жаль, недовго проіснувала єдина соборна українська держава після акта злуки? Основні висновки, основні перестороги, яких ми мали б, так би мовити, притримуватися в подальшій історії, а наскільки ми їх притрималися, наскільки ми дослухалися до тих подій і вивчили їх, це вже поговоримо протягом програми. Ну, власне, висновки – це найважливіше з таких глобальних подій, які ми можемо відповідно зробити. Але почну. Дійсно, ви праві в тому, що ця об'єднана держава проіснувала недовго, бо вже від самого початку перемовин між ЗУНР і УНР були помітні відмінності між цими двома частинами України, на той момент поділеними між двома імперіями, які, хоча й були імперіями, що їх об'єднувало, але були різними за своїми поглядами, за своєю організацією, в тому числі і за своєю політикою. І абсолютно очевидним було вже, що через кілька місяців, а реально влітку 19-го року, ці суттєві відмінності, їхнім результатом, власне, стало і розходження керівництва, і армії УНР, і ЗУНР по різні боки. Ну і безпосередньо вже ключова в цьому подію – це денонсація західноукраїнської сторони угоди акту злуки, так? Коли очевидним абсолютно стало, що керівництво Української Народної Республіки має зовсім інші погляди на співпрацю з ЗУНР і на вирішення взагалі українського питання. Мова йде про те, що Симон Петлюра пішов на угоду з польською владою, а ця угода для Західноукраїнської республіки була, вочевидь, абсолютно неприйнятною. І в цьому контексті, звичайно, найголовніші висновки мають бути які? Коли в першу чергу люди домовляються, якщо ми беремо просто особи, а в даній ситуації це дві частини України, якщо обидві частини домовляються про якусь співпрацю, то логічним є продовжувати розмову навіть за зміни ситуації. Таких обставин практично не було. Акт злуки проголошено. Він ратифікований обома частинами на трудовому конгресі, оголошений далі в Києві наступного дня. Але, по суті, реального об'єднання на той момент не відбулося. В тому числі, да, звичайно, пояснюю це і важкою політичною ситуацією, бо Україна з трьох сторін оточена ворожими арміями. Але існували і такі важливі моменти, які не давали можливості домовлятися. Це різні погляди на одні й ті самі обставини. Да? Це, і певного компромісу... Ми можемо знову згадати це сумне прислів'я, де два українці, там три гетьмани. Можемо згадати, да, це таке негативне прислів'я, яких дуже часто пов'язують з головними характеристиками українців, але тут воно працює в першу чергу. Да, спрацювало. Воно спрацювало в першу чергу, тому що вже навіть позиція Євгена Петрушевича була очевидна, бо він відмовився приїжджати в Київ. Він не приїхав в Київ на проголошення урочистостей, відповідно, цих. І висновки є важливими в першу чергу для того, щоб за будь-яких обставин знаходити, відповідно, не просто компроміси, да, там посередині десь зупинятися, як зараз інколи жартують, да, а знаходити реальні компроміси, які дають можливості
реалізувати заплановані речі. На той момент цього не вдалося, да, з певних об'єктивних причин, тому що керівники обох частин України, вони по-різному сприймали одні й ті самі речі. Бо якщо для вихованих в правовому полі Австрійської імперії західних українців очевидними були дотримання міжнародних угод і дотримання угод, то для українців-надніпрянців так званих, да, вочевидь показалося, що більше, вони були більше схильні до авторитарних рішень, да, і Петлюра одноосібно приймав фактично рішення про союз з Польщею. З політичними вподобаннями? Це, там більшість була соціалісти? Це, звичайно, було і пов'язано з політичними вподобаннями в тому числі. Да, тому, на той момент? Да, мається, звичайно, на той момент. Ось цей головний урок – це здатність інколи поступатися своїми власними амбіціями заради отримання головної мети, заради реалізації тих планів, які є. На жаль, керівництво того часу по-різному, з тієї сторони вони не проявили такої, ну, як ми зараз говоримо, політичної мудрості. Да? І якщо для сучасної України вже в 21 столітті, то ледь, мабуть, молоді політики тільки вчаться такому поняттю, бо попереднє керівництво, воно в цих питаннях не завжди, да, дотримувалося такої політичної мудрості і не те, що не намагалося нівелювати розбіжності в поглядах на одні й ті самі питання, а навпаки їх підбурювало для того, щоб продемонструвати оту в дії, оту от те прислів'я, яке ви говорили про двох. Ну, про те, які висновки слід зробити, чи зробили, продовжимо далі. А можливо, здебільшого, як символ це свято сьогодні ми святкуємо вчергове, вже сота річниця. Можливо, більше як символ, тому що, як нагадала наша гостя, зовсім недовго проіснувало це об'єднання. І тим не менш, як символ дуже важливий. І той символ, котрий допомагав протягом цих 100 років українцям пам'ятати про необхідність створення і збереження єдиної держави. Сьогодні в Миколаєві, як і по всій Україні, святкували вранці від пам'ятника Тарасові Шевченку до пам'ятника В'ячеславові Чорноволу пройшла акція, теж такий, ну, майже символічний своєрідний ланцюг єднання пробували зробити, ну, докладніше в сюжеті. О 10-й годині ранку миколаївці зібралися у Шевченківському сквері. Серед них і Олег Гілякін, який з 90-х років виступає за ідею соборності. Свята державотворчі тоді були, от, єднання народу, тому що наша країна була дуже розділена між Польщею, Росією, ну, двох імперій. Нас завжди розділяли. Оця подія, вона завжди закликала до єдності народу, що в нас було цей акт злуки, що ми єдина, в нас навіть було гасло «Одна єдина соборна Україна». Ми під цим гаслом робили мітинги, і зараз це гасло є, і на Майдані у нас таке гасло було. Усього до заходу, за оцінкою правоохоронців та організаторів, долучилось близько 40 містян. Знаєте, ми нікого не примушуємо. Є в людини якась добра воля і відчуття того, що потрібно прийти сьогодні в день, відчути єдність, показати, що я підтримую свою соборну українську державу. Я думаю, що Миколаїв, на жаль, ніколи такі заходи не славилися масовістю, але я думаю, що дух єдності українців сьогодні присутній всій Україні, в тому числі в Миколаєві. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Після учасники заходу взялись за руки, утворивши ланцюг єднання, та рушили до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. На захід прийшла і Тамара Кіпер. У 1990 році жінка брала участь у першому всеукраїнському ланцюзі єднання. Да, я прийняла в цьому участь, бо взятися за руку, єднатися, один одному бажати добра, щирості, там, поваги і так далі, щоб мова була українська, щоб держава була єдина.
На завершення акції учасники поклали квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Дякую за сюжет колегам зі служби новин Вікторії Чернявській та Юрії Кусковій. Це сьогодні все ж таки тільки символ, чи, ну, з точки зору історика, ви щойно, в принципі, так розклали по поличках, наскільки це нетривале було об'єднання? Ну, така подія дійсно має сприйматися символічно, тому що, ну, взагалі, з'єднати дві частини, начебто, здається легко з одного боку, але утримати ці частини, якщо вони мають одне бажання, цього не завжди достатньо. Але з плином часу, звичайно, через 100 років, ми таку подію, маючи вже незалежність, ми таку подію дійсно сприймаємо символічно, але подією таку, яка, без якої не могло б бути сучасного. Тому що це подія як одна з таких цеглинок при формуванні взагалі української держави, та української національної держави. На сьогоднішній день це одна з тих основ, на яких можуть будуватися оця сучасна українська ідентичність. Це є, і це треба, власне, підтримувати. Та? Те, що сюжет сьогодні зараз показали, невелика кількість миколаївців була присутня на цій події, я думаю, що реально їх більше, тих, які сприймають День Соборності як символічне, радше символічне дійсно свято. Да? Тому що це символізує, принаймні, прагнення попередників наших, да, попередніх поколінь до такого єднання. І, звичайно, в цьому сенсі цю символічність треба підтримувати. Ну, історія, і, власне, пам'ять про історію, вона і тримається, відповідно, на символічних речах завжди. Повертаючись на 100 років тому, Миколаїв і Миколаївщина, яку участь брали у цих процесах, наскільки вони були патріотично налаштовані, скільки тут було і чи були взагалі проукраїнські сили, адже є, знаєте, і від, якщо можна їх так назвати, дослідниками сусідньої держави, як підстава для того, щоб поширювати руський мир, що не було тут взагалі ніколи нічого українського. Навіть 100 років тому, ну і раніше, але 100 років тому саме ці процеси, якщо так хоча б стисло по тезах, і Миколаїв, і Миколаївська область, наскільки вони були патріотичними, і участь у цих об'єднавчих процесах. Федіра, ви пам'ятаєте 2014 рік на Миколаївщині, на Миколаєві, да? І теж задавали питання, а наскільки потужні чи взагалі наявні на півдні України проукраїнські сили? Як не дивно, вони і в 1917, і в 18, і в 19 році були наявні. Просто напрямки дослідження, да, тих істориків з тієї країни, яку ви зараз згадали, ну і, власне, сама концепція радянської історії, вона намагалася залишати цей блок чи цю інформацію поза увагою, або, ну, не або, а і оголошувати це як буржуазна, націоналістична і так далі, і так далі. Але настрої в Миколаєві і на Миколаївщині, вони були достатньо проукраїнські, та, достатньо патріотичні. Те, що там в більшовицьких джерелах і в перших історіях писали про те, що Миколаїв – красний город, ну, не настільки він був червоним, щоб однозначно говорити про перемогу саме більшовицької революції в 1917 році безпосередньо тут. Інша справа, що в Миколаївщині, тобто якщо ми виходимо за межі міста, то кількість проукраїнськи налаштованих людей, вона була значно більше. Це можна проводити аналогії в тому числі і на сучасному етапі, коли в межах області більшість, все ж таки, більша частина населення, вона підтримує єдність України, да, підтримує
ну, такий не ідею, а підтримує військових в цьому сенсі. Тобто аналогія, вона і залишилася, ну, в реальній відповідно самій картинці. Але інша справа, ну, тут може, да, зіграти той факт, що все ж таки зараз трохи більше цієї проукраїнської частини в місті, і її не просто більше, а вона ще й стає активнішою порівняно з попередніми часами. Ця ідея, те, що ми говорили про символічність, да, це поступово ці дотримання цих символів, да, ну, пропагування їх, якщо так можна висловитися, воно дає свої результати. Бо більшість людей в умовах таких, які у нас є зараз, сприймають цю ідею саме як дуже важливу і підтримують саме українську сторону, українську ідею, якщо так можна висловитися. Ну, я так само ризикну стверджувати, що за останні 5 років набагато менше стало протиріч між різними регіонами України, і політичних в тому числі протиріч. Сьогодні, коли святкували в усіх регіонах України це свято, згадували в тому числі і подію, про яку трошки йшлося і в сюжеті від наших колег зі служби новин. Це ланцюг єднання 22 січня 1990 року. Це дійсно була така проривна подія. Ще за півроку перед тим в Україні затримували і забирали до відділів міліції просто за те, що ти підняв прапор синьо-жовтий в центрі Києва. Угу. Це факт. Так. І тут така подія дуже масова. В нашому сюжеті так була учасниця тієї події. І наші колеги зі Львова також сьогодні пригадали і відео, і сучасними коментарями тих, хто брав участь у цьому ланцюзі єднання 1990 року. Будь ласка. Ці кадри зняті поблизу Львова. Живий ланцюг єднав Івано-Франківськ, який у 1919 році був столицею Західноукраїнської Народної Республіки, Львів і завершився у Києві. День 1990 року «Живий ланцюг» – це та подія, яка буває дуже рідко і яка назавжди запам'ятовується. Чому вона мені особливо дорога? Дорога тим, що став учасником такого вибуху, пориву народу до єдності. Це неймовірне почуття, коли люди різні за віком, різні за фахом, лікарі, вчені, прості робітники з'єднали свої руки, і цей ланцюг простягнувся через усю Україну. Саме оця єдність і привела нас після Злуки, хоч через трохи більше, через півтора року, до постання незалежної української держави. Ось чому так важливо єднатися, бо це була демонстрація нашої любові до своєї батьківщини, це демонстрація нашої сили. А ми тую червону калину підіймемо, а ми я пам'ятаю цей живий ланцюг, звичайно, це залишається назавжди в пам'яті. Пам'ятаю руку, яку я тримав, це була рука Юрія Коваля, мого близького приятеля. Він уроджений з типової України, а я Львівщини, і це видалось мені символічним. Коли ми згадуємо про живий ланцюг, то перша асоціація, яка в мене виринає, це ось ця сопілка. Я сам здивувався, що я її знайшов. Це, власне, та сопілка, на якій я тоді грав. Дуже добре пригадую, як мерзли мені тоді пальці, як і сьогодні трохи на морозі мерзнуть, коли я грав тихо, може, і несміливо, але ту пісню, яка всіх об'єднувала, яка стала таким своєрідним символом і гімном цієї пори. «Ой, у лузі червона калина». Нам цей день, який перетворився на символ, повинен нагадувати, що за цим днем, за цим святом повинна стояти щоденна праця. Праця про проєднання нашої України, праця по шиванню розрізнених шматків нашого народу, нашої землі, одне єдине ціле. Повертаючись до висновків, які ми, українці, зробили або не зробили із тих подій історичної давнини, ну, я б запропонував навіть ще трошки в історію зазирнути. Ще один приклад. Тоді, коли
Україна хоча б на якийсь невеликий період ставала державою, візьмемо часи Хмельницького, і та сама Українська Народна Республіка, постійно не вистачало внутрішньої згоди, постійно шукали якихось зовнішніх помічників. Мабуть, знову ж таки, це через те саме прислів'я, так? Два українці, три гетьмани. Ну, українці над собою вміють сміятися, вміють самокритично дивитися на речі, але колись, мабуть, все ж таки треба якісь висновки зробити. Дійсно, за останні роки об'єдналася більше Україна, це зрозуміло, це логічно, об'єктивно. Але на чому ще варто було б зробити акценти і з чого починати? Ви працюєте зі студентами. Ми працюємо з аудиторією, котра нас дивиться і слухає. Що може бути, я не знаю. Ну, найголовніше, та, от в сюжеті сказали, що працювати. Це є найголовніше. Працювати в тій сфері, в якій ти працюєш, ну, взагалі маєш роботу. Та? В сфері освіти це робота з молоддю, це доведення на тих символічних подіях, які, історичних подіях, які є, доведення важливості тієї держави, яка на сьогодні існує. Звичайно, це важко, бо молодь орієнтована більше на економічні якісь речі, та, на покращення життя, на поліпшення своєї освіти, на отримання кращого, відповідно. Але завдання, відповідно, викладачів, да, це все ж таки доводити, показувати, да, відповідно, що за такої альтернативи ситуація могла бути такою. За цієї альтернативи ситуація могла бути іншою. Ваша робота, да, теж, ну, свого роду формувати думку, формувати ідеї. Ну, скоріше інформувати. Да, бо хай буде інформувати, да, щоб не викликало ні у кого ніяких запитань. Інформувати про те, що відбувається, да, об'єктивно. Показувати, як змінюється навколишнє середовище, я маю на увазі суспільство, да, при дотриманні ось таких, чи при прийнятті ось цих ідей. Головне – працювати. Ми, радше українці, знову ж таки, повертаючись до наших якихось характеристик, ми швидко втомлюємося, а чекаємо швидких результатів. Що от ми проголосили тоді незалежність, значить вона має у нас і бути. Ми от проголосили єдність, значить вона формально і залишається такою. Але насправді цього немає. Головний висновок – це пам'ятати, постійно працювати. Знаходити відповідно компроміси, говорити. Зараз в сюжеті, да, сказали таку фразу «зшити оті розрізнені частини». Це означає, що знаходити для українців, які проживають в різних областях, в різних частинах України, ті речі, які їх єднають в першу чергу. Не те, що нас роз'єднує, як це робилося за кількох президентських кампаній, коли акцентували увагу на наших розбіжностях, а не на тому, що нас в першу чергу з'єднує. Але пошуки, звичайно, цих речей, вони інколи піднімають болючі проблеми. І, ну, як будь-яка психіка, да, вона раз хоче приховати, боляче, я не піду туди. Але навпаки, ось ця робота над такими больовими точками, не боючись сказати правду, да, що ось це теж є нашими помилками в минулому, але ми зробили висновки і ми працюємо далі. І от, да, головний такий висновок – зрозуміти ті речі, в яких ми помилилися в 1919 році. Да, одна з ключових помилок – це нездатність політичної еліти, політичних лідерів домовитися. Да, страх перед військами,
там ще якісь відповідні речі, да, страх за своє життя, це те, що перемагає, да, в таких важких ситуаціях. І розуміння тих от таких місць, да, болючих місць, де ми припустилися помилок, дає можливість. Бо якщо ми говоримо, ну да, ми це зробили, але це не наша ж помилка, це ж не ми винні в тому, що не сталося цієї єдності. До таких пір ми і не зрозуміємо і не зможемо зробити висновки. Да? От, допоки Україна не усвідомила, що головна помилка, чому прийшов «Русський мір», тому що ми не робили того-то, оце вже й далі іде є результат. Ми захищаємо. Півхвилинки залишається. Чи можу я підсумувати, що сьогодні більше, ніж 100 років тому, залежить від пересічних громадян, ніж від політиків? Так. Зараз, да, тому що врушійною силою подій 2014 року радше були пересічні громадяни, ніж політики. Політики в даній ситуації просто змушені були зробити вибір на користь тих дій, які вже почали робити звичайні громадяни. Ну і цей рік покаже ще багато чого, можливо, нового про наших політиків в тому числі. Дуже дякую, Оксано. Дякую. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.